28 жовтня відбулося нагородження переможців 21-го регіонального конкурсу «Атомна енергетика і ми». Відзначення творчої молоді відбулося в конференц-залі інформаційного центру Хмельницької АЕС, де була представлена постійно діюча експозиція художніх робіт. Нагороджували учасників трьох конкурсів – художнього, літературного та конкурсу рефератів. Ми раді вас вітати! І ми раді ще з того, що конкурс наш традиційний, що конкурс наш дістав статус регіонального, і що конкурс збирає все більше і більше людей, молоді, яка цікавиться тим, як ми живемо. А з нашого боку, з боку Хмельницької атомної станції, ми завжди будемо намагатися і підтримували, і будемо підтримувати молодь, обдарування ваші таланти. Конкурс «Атомна енергетика і ми» – традиційний, щорічний, регіональний. Він проходить уже 21 рік. У нинішньому році участь у ньому взяли 155 художніх робіт, більше двох десятків літературних творів, а також наукові реферати на тему ядерної енергетики. Гран-прі юнацького художнього конкурсу «ХАЕС. Розвиток заради майбутнього» була удостоєна робота неодноразової призерки конкурсу «Атомна енергетика і ми» Ірини Борцової з Нетішина, вихованки Нетішинської міської дитячої художньої школи Анна Марія Макарик та Дар'я Жогло розділили між собою перше місце. Другу сходинку посіли Анастасія Сиротюк з Острога та Марина Боємчук з Славутського району. Третя премія у Олени Михасик зі Славутчини та нетішинки Тетяни Пархомчук. Шановні діти, я дуже вдячна такій потужній організації Хмельницької атомної електростанції за можливість вашої творчої самореалізації як обдаровані митці. Тому що перебуваючи саме в цій мистецькій аудиторії, відчувається отакий позитив, аура добра, творчості. Для повторності, тому що кожна ваша робота, зокрема і як роботи моїх юних та молодих художників, дуже рідкісна, неповторна за змістом, за видом, за технікою виконання. І від кожної роботи йде отакий потужний адреналін. Тому я хочу побажати вам на майбутні роки бути такими ж активними, такими творчими митцями і реалізовувати себе як подаровані творчі особистості. У конкурсі рефератів «Вступ до атомної енергетики» гран-прі отримала нетішинка Ольга Мацун, яка представила наукову роботу «Антропогенне навантаження на геоморфологічне середовище в зоні впливу Хмельницької АЕС». Перше місце посіла Дарина Поліщук зі Славутського району з рефератом «Отримання та використання радіоактивних ізотопів». На другій сходинці – учень Славутської гімназії Владислав Галка, який представив роботу про радіаційний контроль в зоні спостереження Хмельницької АЕС. Про сучасний стан та перспективи розвитку атомної енергетики в Україні презентував роботу славучанин із загальноосвітньої школи номер 1 Ярослав Джур, який став третім. Літературний гран-прі із поетичною збіркою «Нетішин. Місто енергетиків» завоювала цьогоріч учениця Борисівського НВК із Ізяславського району Катерина Семенович. Перше місце розділили Ольга Демчук із Славутчини та Богдан Кравчук зі Ізяславщини. Другу сходинку посіли Андрій Галієнт із Славутського району та Орест Даценюк з Острога. Третю премію поділили учень Плужнянського НВК Ізяславського району Владислав Христін та школярка Пліщинської загальноосвітньої школи Шепетівського району Дарина Ткачук. Поет і журналіст Віктор Гусаров, який разом з колегами оцінював роботи учасників, дав юним обдаруванням корисні поради. Конкурс має вже свою історію, і кожного разу, звичайно, є ті люди, ті таланти, з яких ми можемо говорити, що викристалізовуються певні майбутні, можливо, і журналісти, можливо, письменники. Я, звичайно, хотів би, щоб трішечки в подальшому наші літератори були
пішли на таку тематику більше в прозовому плані. Тому що писати поетично про атом, це, як на мене, дуже важке завдання, і воно не завжди підвладне маститим людям, маститим журналістам, письменникам. Керівник відділу роботи з громадськістю Хмельницької АЕС Тетяна Лисичук розповіла цікаві речі про роботу ядерного підприємства і наголосила, що працювати тут вигідно і престижно. Хмельницька АЕС – найпотужніше підприємство, яке в регіоні є, державне підприємство. Таких підприємств в нашій Україні є 4 всього атомних станцій на всю Україну – Южноукраїнська, Запорізька, Рівненська і Хмельницька. Кожна 8-ма лампочка, яка горить в Україні, горить завдяки нашій Хмельницькій атомній станції. Саме такий відсоток електричної енергії в масштабах України складають наші 2 атомні блоки. Через те, в тому, що ми живемо в теплі і в затишку електричному, є заслуга наших працівників. Аж 5200 працівників найрізноманітніших професій. І водолазів, і керуючих блоками, і ведучих інженерів, і прибиральниць, і лікарів, і найрізноманітніший спектр наших професій, і хіміків, і айтішників, всіх. Ось саме вони вносять великий свій внесок в те, щоб кожна 8-ма лампочка в Україні горіла завдяки нам. В станції діє програма, згідно з якою діти, які навчаються успішно і гарно на енергетичних факультетах, і ми аналізуємо відділ кадрів і робить такий прогноз, наприклад, що як з факультету теплової автоматики чи якоїсь факультету іншого, в КПІ, Львівського політеху, Одеського політеху, Вінницького політеху, і нам треба буде якісь спеціальності, то тільки з тими дітьми, які гарно навчаються, які мають найвищий бал, ми на 4-му курсі заключаємо договори і гарантуємо їм перше робоче місце. Так що я думаю, що ви наш конкурс сприятиме обранню вам саме цієї енергетичної професії, і, можливо, ви колись станете нашими працівниками. Учасники нашого конкурсу вже працюють у нас на станції. Концертну програму для переможців конкурсу представили вихованці Нетішинських художніх закладів.